Діабет – небезпечне та поширене ендокринне захворювання. Тільки в 18 столітті перший був виявлений солодкий присмак сечі у хворих. Виявив цю особливість англійський лікар Добсон. Цукровий діабет – це є хронічне захворювання, яке виникає, коли підшлункова залоза не виробляє достатньо кількості гормону інсуліну, або організм не може ефективно використовувати цей інсулін, тому що клітини до нього не чутливі. В нормі у здорової людини рівень цукру в крові становить від 3,3 до 5,5. Це відношення має і дорослих, і до дітей. А через 2 години після прийому глюкози має цукор бути менше 7,8. Мільйони людей на нашій планеті живуть з діагнозом цукровий діабет. І найсумніше те, що кількість їх зростає. В усьому світі нараховується близько 382 мільйони хворих на цукровий діабет. Якщо порівняти з 2005 роком, то в ті часи нараховувалось 240 мільйонів. Ми бачимо, що кожних 10-15 років кількість хворих з діабетом подвоюється. У нас в Україні ця цифра вже сягнула близько 1,5 мільйона людей. І в нашому районі нараховується на диспансерному обліку, знаходиться 3831 хворий з цукровим діабетом. Вчені абсолютно справедливо охрестили цю хворобу однією з найпоширеніших і небезпечних хворіб. Але найстрашніше, коли діабетом хворіють діти, каже Наталя Юсипенко. Саме страшне, коли діабетом хворіють наші діти. У нас на обліку знаходиться 31 дитина віком до 18 років. Якщо раніше цукровий діабет в дитячому віці діагностувався в 10-14 років, то зараз цукровий діабет дуже помолодшав. Виявляється багато дітей у віці до 6 років. На даний час на обліку серед цих 31 дитини є 10 діток до 6 років. Цукровий діабет – це спадкова або придбана хвороба обміну речовин. Якщо на спадковість вплинути важко, то не допустити розвиток хвороби в наших силах. Величезне значення має спадковість. Якщо в родині хворіє одна людина на цукровий діабет, то ймовірність того, що захворіє дитина, становить близько 25%. Якщо в родині хворіє і батько, і мати, то ймовірність те, що захворіє дитина, вже становить 33-35%. Далі, вік старше 45 років. Серцево-судинні захворювання, гіпертонічна хвороба, люди з надмірною вагою і ожирінням. Чим вищий ступінь ожиріння, тим ймовірність того, що людина захворіє, є вищою. І це десь близько 30%. Далі, малорухливий спосіб життя, переїдання, зловживання солодким, інфекційні різні захворювання, захворювання ендокринної системи, такі як дифузний токсичний зоб, акромегалія, захворювання наднирників. Далі, люди, які приймають великі дози глюкокортикоїдів, можуть захворіти на цукровий діабет, а також народження дитини з вагою більше 4 кілограм потребує також спостереження. Є 2 типи діабету. Перший тип і другий. Перший тип найчастіше діагностується у віці до 20 років. При цьому типі діабету 80% клітин, які виробляють інсулін, є недієздатними. І тому такі молоді люди повинні все життя одержувати ін'єкції інсуліну. Цукровий діабет другого типу протікає, звичайно, більш легше. 90% хворих мають цукровий діабет другого типу. Діагностується він зазвичай у віці 40-45 років. Розповіла і Наталія Сипенко, що основне при цукровому діабеті – відмовитися від цукру, булочок, печива та цукерків. Це відмовитися від легко засвоюваних вуглеводів. Що це таке? Це є цукор, печиво, булочки, конфети – це те, що швидко ви з'їли і зразу йде в кров. Люди з діабетом повинні дотримуватися здорового харчування, підтримувати масу тіла в нормі та бути фізично активними. Крім того, їм необхідно приймати ліки. Є легка, середня і важка форма цукрового діабету. При легкій формі цукрового діабету, коли рівень глікемії до 8-9,
то такі хворі знаходяться на дієтотерапії і плюс можуть одержувати ліки рослинного походження. При цукровому діабеті середньої ступені важкості, крім дієти, хворі одержують таблетовані цукрознижуючі препарати. Якщо ж цукор не вдається знизити уже на максимальній дозі препаратів, і ми бачимо, що прогресують ускладнення, тоді такі хворі переводяться на інсулінотерапію.